Людмила Печенюк має сертифікат про вакцинацію. Каже, отримала гроші за програмою «Є підтримка». Розраховується ними за ліки. Ну, ліки, які мені потрібно, там від тиску, від шлунку, від голови. Сьогодні Людмила Печенюк купує ліки разом з онуком Андрієм. Розповідає, на її телефоні є програма «Дія», але гаджет не підтримує функцію безконтактної оплати. Онук Андрій оплачує покупку зі свого телефона, де завантажена програма «Дія» з сертифікатом вакцинації бабусі та додаток банку. Так само електронний банк скачали і автоматично підтягнулося ця тисяча. Я взяв свій телефон, на якому вже є, підтримується NFC, сучасне безконтактне проводження операцій, і допоміг бабусі розрахуватися даною тисячою. З 24 січня українці можуть в аптеках витратити свою тисячу гривень за програмою «Є підтримка», розповідає головна спеціалістка обласного відділу цифровізації та туризму Вікторія Остапюк. За її словами, людині має виповнитися 60 років. І наразі вже два банки, вони допомагають старшим людям, тобто можна отримати фізичні карти. То є Монобанк та Альфа-банк. Людина має отримати ковід-сертифікат на додатку «Дія», потім подати онлайн запит на отримання карти у даному банку. Після того, як людина отримає віртуальну карту, вона може замовити фізичну карту. Фізичну карту можна отримати або у відділенні банку, або замовити собі на пошту. Купити ліки за програмою «Є підтримка» не зміг місцевий житель Олег Сидорчук. Чоловік розповідає, його телефон не має безконтактної функції оплати. В банку, куди звертався, фізичні картки за цією програмою не видають. Вакцинувався два рази, все, я і дружина не отримаєте ліки, тому що він вже старого зразка, треба новий телефон. Отут сказали, і в банку сказали, картку таку ще сказали, ще рано, через неділю-дві може. Заступниця завідуючої однієї з аптек міста Діана Вавренчук розповідає, як розрахуватися за ліки тисячею «Є підтримки». Згідно з розпорядженням Міністерства охорони здоров'я з 24 січня, ми вже відпускаємо по програмі «Підтримка є підтримка». Люди звертаються або з карткою, яка підтримує, на якій є ця електронна тисяча, або з телефоном, в якому є розрахунок, безконтактний розрахунок. За словами Діани Вавренчук, купити за цією програмою можна лише ліки, зареєстровані в Україні. Тільки лікарські засоби, вироби медичного призначення, чи біологічно активні добавки, чи косметичні засоби, медична техніка відпуску не дозволяється. Давай подивися таблетки і мені скажи, то я розплачуюся тисячу, давай. Вітаміни за «Є підтримкою» не зміг купити Юрій Перчин. Розповідає, в аптеці сказали, їх немає у переліку цієї програми. Ті, що мені треба, таблетки на глаза, вітаміни, мами, вони по карточці не йдуть. Як розповіла Вікторія Остапюк, інші банки також планують видавати фізичні картки за програмою «Є підтримка». Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.